певні суми. Я вам за це дякую, за розуміння, яке є тут між органами місцевої влади та УНП, і за розуміння і плідну співпрацю. Єдине, що я побачив, що у 2018 році не виділялися кошти, минулого року було виділено 2,5 мільйони, було придбано 5 автомобілів. Попередньо, якщо брати з комплексної програми 16-20 рік, нам було закладено на цей рік суму 2,5 мільйони. Але попередній керівник звертався у грудні місяці з листом на адресу голови облради з проханням збільшити нам фінансування у розмірі 7,5 мільйонів, тобто на 5 мільйонів збільшити. Це є необхідність придбання службового транспорту 14 одиниць техніки, яка значно нам облегшить реагування та на повідомлення громадян виїзди на місце приводу, тому що навіть на сьогоднішній день, що я встиг розібратися, є певні проблеми, автопарк старий, підлягає списанню.